Хотілося б коротко по тим запитанням, які були минулого разу. Це у нас залишається проблемою водопостачання по вулиці Шміта. Це дійсно крайня точка після п'ятого підйому. Фізично не вистачає води, тому що вона туди не доходить. Ми зараз займаємося цим питанням разом з водопостачальним підприємством, нашим ВодГео, відрегулюємо тиском. З мешканцями вчора, наскільки мені повідомили, зв'язувалися. Я думаю, що найближчим часом це питання буде вирішено. Було запитання по перекриттю площі, яка знаходиться перед кінотеатром. Звітуюся, що площа перекрита. Ми поклали там перегороджувальні пристрої у вигляді полусфер. Тому парковки вже перед кінотеатром, на щастя чи на жаль, для когось не буде. Коротко все по тим запитанням і по виконанню, які ми діяли. Тепер хочу доповісти по стану справ у місті. У нас активно працює на території міста комісія з районної військової адміністрації щодо готовності наших навчальних закладів до навчального процесу. Вчора, сьогодні об'їжджають всі навчальні заклади. Комісія в складі ДСНС, районної військової адміністрації, представників наших навчальних закладів перевіряють готовність. Звичайно, є зауваження, заперечення, ми отримаємо офіційні висновки письмові, потім будемо реагувати на ці висновки. Ми провели соцопитування, провели директори шкіл щодо офлайн або онлайн навчання. Більшість батьків за офлайн навчання у більшості навчальних закладів, тому перевіряють сьогодні дитячі садочки і навчальні заклади. З приводу медичних закладів, у нас також на території міста всі медичні заклади працюють без змін, все нормально працює. Ми займаємося зараз ремонтом, скажімо так, рентген-кабінету. Нам вдалося на початку року ще з державного бюджету залучити рентген-апарат нової модифікації вартістю там 11 мільйонів гривень. Сьогодні ми займаємося ремонтом цього рентген-кабінету для подальшого встановлення, оформлення дозвільних документів, ліцензійних документів. Я думаю, що протягом місяця-двох буде встановлений новий рентген-апарат в оновленому рентген-кабінеті і надасть більший спектр послуг для людей. Активно обговорювалось питання закриття скринінгового центру або центру здоров'я жінки, зокрема в Фейсбуці. Хотів би наголосити, що ніхто центр не закриває, мамограф нікуди не дівається. Єдине, що у нас вивільняється приміщення в нашій лікарні міській, це на Загреблі імені Сімашко, вивільняється приміщення, де стояло приватне КТ. Приватне КТ з'їжджає, тому що в нас є на сьогоднішній день комунальне КТ, яке конкурентоздатне і дешевше, ніж приватне КТ. І є ідея перемістити цей мамограф, зокрема, в лікарню імені Сімашко для упрощення для людей, тому що людина може приїхати в один заклад, здати відповідні аналізи, в одному закладі обстежитися у лікаря, в одному закладі пройти мамографію, в одному закладі отримати висновки. На сьогоднішній день у нас мамограф стояв на території Шевченківської лікарні колишньої, тому це оптимізація така, я рахую, для громадян. Скринговий центр не закривається, працівники не звільняються, всі залишаються на своїх робочих місцях, просто міняється робоче місце з одної території на іншу. Крім того, на території Шевченківської лікарні нам вдалося відкрити паліативне відділення. Я хочу подякувати працівникам медичної сфери, зокрема і виконуючому обов'язки директора міської лікарні Озірському Олександру Макаровичу, за те, що все ж таки вони зробили, виконали свою обіцянку, і паліативне відділення вже відкрито, зроблений ремонт і працює. На минулій сесії міської ради ми виділили кошти на реконструкцію всієї системи теплопостачання міської лікарні, системи теплопостачання, водопостачання. Зараз проходять процедури закупівлі, готуються документи. Я думаю, що при стабільній роботі Державної казначейської служби тільки проплатяться кошти, ми виконаємо роботи із заміни системи теплопостачання, водопостачання та водовідведення в нашій міській лікарні, що дасть можливість зекономити і заощадити кошти міського бюджету, зокрема на опалення. По роботі комунальних підприємств. Ну, надалі у нас паливна криза потрішечки спадає. Питань по заправці комунальних підприємств наших, по вивезенню сміття, по водопостачанню, водовідведенню у нас немає. Ми працюємо по вивезенню сміття. Крім того, на минулому тижні в
п'ятницю Державна казначейська служба частково розблокувала свої платежі. Нам вдалося проплатити за асфальт, за бітумну емульсію. Ми розпочали роботи по усуненню аварійної ямковості по місту. Були проведені роботи по вулиці Трипільській, вулиці Соборній, усунута ямковість по вулиці Уманській. Закінчили ми роботи позавчора на вулиці Сенатора, 9 січня та Чмиренка. Вчора продовжили роботи на вулиці Пилипа Орлика. І так будемо рухатися далі по місту. Надалі ми плануємо вулицю родини Бобринської, вулиці Артема, колишню вулицю Федорова, вулицю Соборну, шляхопровід і інші вулиці міста, і Мазура, і Жовтневу. Ми будемо рухатися при тому, як буде працювати казначейська служба. У нас одна бригада, яка наносить дорожню розмітку і яка усуває аварійну ямковість. Те, що ми обіцяли біля автостанції нанести пішохідний перехід, ми обов'язково це зробимо. Дійсно, було два ДТП. Одне із такими тяжкими наслідками для здоров'я, жінка потрапила в аварію, зараз знаходиться в лікарні, тому ці роботи по можливості ми будемо проводити. Державна казначейська служба, згідно постанови Кабінету міністрів номер 590, не пропускає жодні капітальні видатки. Ми можемо тільки використовувати кошти на поточні видатки, тому дуже багато звернень з приводу лежачих поліцейських на Богдана Хмельницького у нас є, і на вулиці Незалежності, і на інших вулицях. На жаль, ми фізично просто не можемо закупити ці лежачі поліцейські для встановлення, тому що нам не пропускає капітальні видатки казначейська служба. Ми тільки можемо здійснювати поточні видатки, це виплату заробітної плати бюджетним установам, працівникам бюджетних установ і інші поточні видатки, зокрема там для благоустрою міста, і то не всі видатки. Капітальні видатки, на жаль, приморожені. У нас вчора відбулася зустріч із підрядником, який виконував роботи по капітальному ремонту нашої дороги М01, яка проходить через місто. Це вулиця Незалежності, частково вулиця Соборна, вулиця Перемоги. На жаль, немає оптимізму, що в цьому році роботи продовжаться. На тому вони зупинені, тому що держава не фінансує, на жаль, сьогодні капітальні видатки. Ну, хочу наголосити, що в нас військовий стан, воєнний стан, всі кошти максимально і велика значна кількість йде на військових. Тому, на жаль, капітальні видатки поки що не проплачується. При тому, як буде вноситься зміни до 590-ї постанови, ми відповідно реагуємо на 590-ту постанову, щодня її вивчаємо, тільки проходять нові зміни і нам дозволяє 590-та постанова ті чи інші видатки проплачувати, ми обов'язково будемо виконувати всі роботи по благоустрою міста і не тільки по благоустрою, по іншим видаткам нашого міста. З приводу водопостачання, дійсно у нас є одна проблемна ділянка, це біля стоматологічного кабінету «Аванто», да, біля 8-ї школи. Дійсно, там постійно йдуть пориви, і вже протягом не одного місяця і не одного року вже комунальним підприємством на сьогодні закуплені всі матеріали, закуплене все необхідне обладнання. На наступному тижні ми проведемо заміну цієї мережі, цієї ділянки мережі, для того, щоб постійно там не робити ремонти. З приводу того, що водоканал підняв тарифи і нічого не робить, я хотів би зазначити, що дійсно тарифи підняті, це топ-тема останнього місяця, але надходжень ще з нових тарифів комунальне підприємство не отримало, тому що тарифи підняті з 1 липня і перші надходження комунальне підприємство отримає в серпні, що дасть можливість до модернізації, до розвитку. Ми вчора розмістили в телеграм-каналі, в фейсбук новий графік руху автобусів. Сьогодні, до речі, у нас буде зустріч о 12-й годині, ми зустрічаємося з фірмою Smart Ticket для впровадження системи електронного квитка, назвімо його так. В Черкасах ця система вже в комунальному транспорті, в тролейбусах запрацювала. Ми також хочемо перейняти досвід, попрацювати в цьому напрямку. Нічого не буду обіцяти, тому що ще не зустрічалися. О 12-й годині у нас відбудеться перша зустріч, тому що у нас є питання щодо пільгових перевезень, у нас немає, скажімо так, нормального обліку пільговиків, є питання до взагалі перевезень, до видачі квитків, до пасажиропотоку, який пасажиропотік. Тому будемо пропрацьовувати питання введення цієї системи електронного квитка, електронного обліку пасажиропотоку, зокрема в місті. Хотілося б запровадити цю систему, тому сьогодні відбудеться перша зустріч. З приводу спорудження громадського туалету хочу наголосити, у нас були великі плани на цей рік, зокрема реконструкція нашої центральної площі, у нас вже була візуалізація, ми замовляли проєктні роботи по реконструкції нашої площі. В тому числі ми планували будівництво громадського туалету
центрі міста, в приміщенні виконавчого комітету Смілянської міської ради, була така ідея розмістити громадський туалет, який би розташовувався біля дитячого майданчику, вхід би до нього був би вільний, не через центральний вхід приміщення міської ради. У нас є домовленість з підприємцями, це піцерія «Банда Піца», яка знаходиться біля дитячого майданчику, це «Олензів і Вівцю», яка знаходиться навпроти дитячого майданчику. Вони безкоштовно надають доступ до своїх туалетів, надають доступ і дітям, і дорослим, і всім іншим, хто цього потребує. Крім того, в приміщенні міської ради у нас також є на першому поверсі туалет. Кому необхідно, вільний доступ до туалету є. Ну, звичайно, сьогодні військовий стан, у нас стоїть військова охорона, тому по пред'явленню паспорту або якогось документу, що посвідчує особу громадянина України, ви можете вільно зайти, а в цих закладах безкоштовно з власниками є домовленість, і вони безперешкодно надають доступ до своїх туалетів. Ще хотів би наголосити про гуманітарну допомогу. Ми щоденно працюємо в цьому напрямку, ми щодня працюємо з різними організаціями. Ми на минулому тижні видавали продукти харчування для внутрішньопереміщених осіб. Хотів би сказати, що ми співпрацюємо не тільки з громадською організацією «Січ», не тільки з громадською організацією «Воля і право», з іншими волонтерськими організаціями. Вчора в нас відбулася зустріч з волонтерськими організаціями. Були представники військомату, були представники органу місцевого самоврядування, місцевої влади. Ми ці питання обговорювали, я думаю, поставили крапки над «і», домовилися про те, що нам головний результат – це наша якнайскоріша перемога. Ми готові підтримувати будь-яку громадську організацію, ми готові підтримувати будь-який волонтерський рух. Ми наголосили зі своєї сторони правила, по яким ми надаємо кошти благодійної допомоги. У нас є на рахунку благодійна допомога. Я хотів би подякувати всім, хто долучився до збору коштів на благодійний рахунок міської ради. Ми за цей період війни зібрали 2 мільйона 445 тисяч гривень коштів на благодійну допомогу, але є шляхи його використання, цього благодійного фонду, тому що ці кошти вже стають, скажімо так, бюджетні. Тому за зверненням командира військової частини, офіційним зверненням, ми можемо надавати цю благодійну допомогу у вигляді закупівлі там різного обладнання, матеріалів і всього, чого потребують військовослужбовці, і по акту прийому-передачі передавати. Просто тому що багато є звернень смілян, зокрема і в соціальних мережах, і в інших там засобах масової інформації про те, що зверталися до міської влади, міська влада не допомагає тим чи іншим. Я хотів би наголосити, що у міського голови не стоїть сейф тут із готівковими коштами в кабінеті. У нас є кошти на рахунку, і ми готові надавати допомогу Збройним силам України, але є відповідна процедура. У нас працівники Генштабу прекрасно знають цю процедуру, ми співпрацюємо. У нас деякі військові частини, зокрема 72-га частина, 95-та бригада, ми співпрацюємо і надаємо цю допомогу. Але є відповідна процедура тільки командиру військової частини за зверненням офіційним і по акту прийому-передачі для уникнення всяких там корупційних діянь, інших діянь, ми можемо передавати цю благодійну допомогу. Ми вчора з волонтерськими організаціями переговорили з цього приводу і з інших питань, готові підставляти плече, руку один одному. Домовилися, що ми будемо комунікувати і постійно бути на зв'язку. Гуманітарну допомогу ми не тільки надаємо внутрішньо переміщеним особам, всім, хто того потребує, за зверненням ми надаємо цю гуманітарну допомогу. Зараз ми співпрацюємо із такою організацією, як «Червоний Хрест», яка також на наступному тижні планує видавати внутрішньо переміщеним особам у нас на території міста, скажімо так, пакети з харчуванням. Крім того, з іншими торгівельними мережами, я сьогодні не буду озвучувати, ми домовились з однією з торгівельних мереж, вона готова надати пакунки з гуманітарною допомогою для внутрішньопереміщених осіб. Коли вже ми реалізуємо цей проект, ми обов'язково повідомимо і повідомимо місце, час, де будуть видаватися ці гумпакети. З районною військовою адміністрацією нам надає непосильну допомогу, зокрема і продукти харчування, і інші засоби, які надходять гуманітарною допомогою за зверненням від нас. Ми вчора отримали цю гуманітарну допомогу. Хотів би подякувати нашому мешканцю нашого міста Баранову Дмитру, який сьогодні буквально передав гуманітарну допомогу для нашої лікарні. Я всіх просто фізично згадати не можу, тому що ми всі є на сьогоднішній день волонтерами. Я думаю, 90% людей всі допомагають, всі Збройним силам допомагають, внутрішньо переміщеним особам. Тому я кожному
Дякую. Дякую Збройним силам України, які бережуть нас спокій. Дякую волонтерському руху і кожному громадянину України, який підставляє плече. Юридичного статуса волонтера, на жаль, має мало хто. І як вчора сказала одна людина в мене в кабінеті, волонтерство повинно бути отут. І ми готові з кожним працювати, тому що, на жаль, у мене фізично немає можливості комунікувати з кожним військовослужбовцем, з кожною бригадою, з кожною військовою частиною. Тому вони звертаються до однієї, до іншої волонтерської організації, а ми вже з ними будемо комунікувати, спілкуватися. Вчора ми про це домовилися, я думаю, будемо на зв'язку постійно, кому яка потрібна допомога, будемо її формувати. Крім того, у нас завершено вже формування добровольчих формувань, сформовано два добровольчих батальйони у нас в Смілі. Ми допомагаємо і добровольчим формуванням. Зокрема, за кошти міського бюджету ми виділили 1 мільйон гривень на підтримку добровольчих формувань. Ми закупили частково вже форму для добровольчих формувань, частково закупили взуття, одяг інший, який потрібний для добровольчих формувань. У нас іншого добровольчого формування вже призначений командир. Вчора він був, ми також проводили з ним співбесіду, скажімо так, визначені пріоритетні напрямки нашої допомоги, тому що вони будуть виконувати військові завдання, які покладають на них військові, зокрема Генеральний штаб і інші. Ми ці завдання не вникаємо, ми люди цивільні, тому від нас потрібна буде підтримка і максимальне сприяння в підтримці добровольчих формувань. Я від себе кажу, від своєї команди, від депутатів міської ради, я впевнений, що всі 100% будуть підтримувати різного роду добровольчі формування, територіальну оборону, Збройні сили України. Ми готові допомагати заради нашої спільної перемоги. Дякую всім смілянам, дякую, звичайно, Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які бережуть наш спокій, нашому головнокомандуючому, верховному головнокомандуючому. Хотів би звернутися до містян, до смілян. Фільтруйте інформацію, не ведіться на провокації різного роду. Коли ми разом, ми сила, ми єдині, ми обов'язково переможемо. Слава Україні, все буде Україна.